дрожит. Послышку. Зловмисники, значить, де вирізали частину стіни зруйнованої будівлі, де безпосередньо знаходиться малюнок. Він відповідним чином закритий. Таким чином вони запакували і намагалися її далі транспортувати. Але були відповідним чином затримані і вона зараз вилучена. За результатом розслідування по цьому об'єкту буде конкретно призначена експертиза мистецтвознавча, скоріш за все. І далі будемо визначатися по кримінальному провадженню з кінцевою кваліфікацією і притягнення осіб до кримінальної відповідальності.